Я абсолютно не хотів би, щоб ціна на газ хоч якось зростала. Але час показує, що ціна безвідповідальних популістських рішень минулого сьогодні для нас є надзвичайно високою. В результаті непростих переговорів з Міжнародним валютним фондом нам вдалося досягти компромісу. Хоча ціни для промисловості на газ вищі від нинішніх цін для споживачів майже на 60%. І ми погодили компромісне рішення – підвищення ціни з 1 листопада на 23,5%. В результаті переговорів ми також домовились про нову програму, яка буде діяти в 2019 році і забезпечить нам підтримку в період особливо пікових навантажень по сплаті державних боргів. І ми наполягаємо, щоб був вперше розглянутий законопроект по зменшенню тарифів на газ, постанова Верховної Ради, а вже потім всі ті політичні речі, які записали в сьогоднішній порядок денний. Тарифи на газ, які підняли теперішні можновладці і урядовці, не мають ніякого відношення до ринку, про який вони говорять. Тому що в 2015 році Верховна Рада проголосувала закон, який дозволив уряду створити ринок. Що означає створити ринок? Це означає видобувати свій газ, який коштує значно дешевше, аніж на ринку світовому. Треба знати облік. Треба ставити лічильники, як і на магістральні трубопроводи, щоб знати, скільки заходить, так і безпосередньо в домівках дати можливість людям поставити лічильники, щоб знати облік, скільки зайшло, скільки вийшло. І треба займатися енергоефективністю, щоб обмежувати кількість використання газу. Що зробив уряд? Уряд нічого не зробив всього. Він не знає, скільки газу заходить в Україну, скільки виходить. Все теоретичні цифри. Він не видобуває власного газу в тих об'ємах, які потрібно. І чомусь цей газ, який має значно меншу собівартість, коштує так само, як на Роттердам плюс вугілля. І він взагалі не займається енергоефективністю. Він що робить? Одна форма ринкової роботи – підняття тарифів на суму, яку вони самі не знають, а вважають, що це так важливо. Вони обслуговують свої кишені. Вони обслуговують свій борг, який вони наробили через пограбунок бюджету. Крапка, очевидно, ясно. І саме тому ця постанова потрібна, щоб заставити їх робити щось, а не просто залізати в кишені людей. 70% газу, який споживається в Україні, це газ місцевого добутку. Він ніяк не може бути прив'язаний до цін на європейському ринку, то, скажімо так, підняття цін до рівня світових всередині країни, воно абсолютно ніяк не обґрунтовано, ні економічно, ні ринково, от ніяк взагалі. Тобто це просто хотілки МВФ і, скажімо так, виконання Кабінету міністрів цих хотілок, бо Кабінет міністрів від них залежний. В принципі, якщо дивитися на закони класичного ринку, то ринку в Україні газу немає і бути не може, тому що в Україні це склалось за останні 100 років як, скажімо так, природня монополія. І любі спроби в цю монополію якось придати їй, скажімо так, прикмети ринку, вони от і приводять до таких от уродливих рішень, які ми маємо по газу, по комунальним послугам і так далі. Прем'єр-міністр України Гройсман, керівник Міністерства соціальної політики Рева неодноразово заявляли, для тих громадян, яких доходи не збільшилися, все покриття тарифів, яке піднялося сьогодні вимушено, а я про це пояснила, буде виконуватися завдяки державі через субсидії. Тому жодного навантаження на кошелек громадян, які не можуть сплатити, які мають низькі доходи, не буде. Все це буде покриватися субсидіями. Тому все це популізм, цукерки не буває безкоштовної. Ми не можемо допустити зниження рівня життя людей. Є проблеми з субсидіями? Спростіть, нарахуйте, потім розбереться. Ні в якому разі не можна, щоб людині було відмовлено. Особливо, коли вона має законне право на це. Якщо ми відмовляємося від зовнішніх запозичень на державному рівні, то це означає, що ми повинні переглянути нашу бюджетну політику.
Перегляд бюджетної політики означає посилення дисципліни, означає різного роду обмеження, пов'язані з виплатами по різним програмам. Зараз я не хотів би говорити, що треба скорочувати, що не треба скорочувати. Це тема окремої фахової дискусії. І це кінець кінцем означає, що ми повинні жити по нашим можливостям, можливостям, які задані кордонами економічними, політичними, так сказати, кордонами держави Україна. Якщо ми готові до цього, то це одна ситуація. Якщо ми хочемо, так мовити, щоб все робилося швидко, безболісно, безальтернативно, умовно кажучи, добро і зло, да, було, то, ну, очевидно, треба приймати відповідне політичне рішення і розуміти, що всі будуть нести свій рівень, або, я б сказав би, свою частину тягаря, пов'язаного із такою макроекономічною стабілізацією, і все, що з цим безпосередньо пов'язано. Дотримуючи дуже мінімального дефіциту бюджету, якщо ви, і в цьому випадку ви змушені додатково брати борги, але потрібно, щоб у вас економіка зростала більше, ніж ваш борг. Тоді у вас співвідношення боргу до ВВП буде покращуватися, і за рахунок цього у вас вам буде все легше віддавати ці борги, але знову ж таки ця політика має бути сталою. Враховуючи макроекономічні прогнози Міністерства економіки, ми передбачаємо стабільний рост валового внутрішнього продукту наступні 3 роки, що дозволить нам зменшити рівень державного боргу до ВВП до безпечного рівня. І на кінець 2020 року ми передбачаємо, що він буде 46% від ВВП. За цей неповний календарний рік в Україну завезли без розмитнення понад 500 000 авто. Тобто, щохвилина на територію нашої держави в'їжджає мінімум один автомобіль. Встановити водія, власника та оцінити технічний стан такого автомобіля немає можливості. Водії хочуть захистити свої майнові права на придбані в ЄС машини, сплатити доступну ціну і продовжити користуватись транспортом з чистою совістю. А саме, у перший місяць після публікації ухвалених законів можна буде розмитнити авто на 50% дешевше. Ще місяць буде діяти понижуючий коефіцієнт 0,75. Наразі вже завершені консультації із фіскальними та митними органами, які заявили про повну абсолютну готовність впоратись із суттєвою кількістю звернень громадян для розмитнення цих автівок. Ще вдвічі знижена ставка на перші дні застосування нових норм закону. Тому я вважаю, що більше вже зробити просто не може ні парламент, ні взагалі держава, тому що ми робимо цю норму для всіх. І якщо ми чи відмінимо акциз взагалі, чи нівелюємо його взагалі до 10%, як вони там хотіли би від вартості автомобіля, це означає, що держава в цілому недоотримає значну суму надходжень бюджету. От і все. Загальний період, протягом якого транспортні засоби, які сьогодні перебувають на іноземній реєстрації в Україні в режимах тимчасового ввезення і транзиту, можуть розмитнитись в Україні, становить 180 днів, тобто півроку. Причому в перший місяць, як я сказала, пільговий коефіцієнт понижуючий 0,5, тобто ми фактично ділимо на навпіл передбачені законом ставки акцизів. В наступні періоди буде коефіцієнт 0,75. Только за последний год стоимость социальных товаров и услуг увеличилась следующим образом. Хлеб на 18,20% подорожал, крупы на 20,103%, мясо на 10,18%, колбасы на 17%, яйца на 56%, сало на 36%, буряк на 33%, морка на 87%, табачные изделия на 25%, бензин на 19%. Дизтопливо на 23%, автогаз на 27%, проезд в городском транспорте на 30%. Поэтому статический доход якобы таки увеличился, но приобрести за него можно существенно меньше, чем год ранее.
Середня заробітна плата, вона постійно зростає, але, на жаль, є великі коливання через те, що ми у грудні отримуємо завжди якісь ненормальні середні заробітні плати, які не обґрунтовані нічим, а потім ми бачимо, що вони різко падають, і ми починаємо фактично жити з нуля. Тому середня заробітна плата зростає, але не такими темпами, на які ми можемо розраховувати, щоб зростання середньої заробітної плати наздоганяло зростання якраз цін на продукти харчування, на послуги і на товари, які ми з вами купуємо. На європейському континенті, не серед країн Європейського Союзу, безумовно, і наші сусіди, включаючи Росію, Молдавію, Білорусію, хліб український найдорожчий по відношенню до середньої заробітної плати і середньої пенсії. Середня ціна вартість хлібу. Серйозним відривом.